Слава Україні! Героям слава! Вільно. Вільно. За добу без виїздів займали згідно розпорядку дня, ПКД і обстріли по місту Нікополь, 4 ствольних обстріли міста Нікополь, в яких було поранено одну особу, чоловіка, працівника міськводоканалу і 1 обстріл ствольної артилерії по Червоногригорівській ТГ. Василек, миномет Василек. Так, добре, давайте тоді зараз затримувати не будемо. Основну інформацію тоді доведу начальнику караулу, він потім доведе до вас. Звертаю вашу увагу до дотримання заходів безпеки. Це кевларові каски, бронежилети, знаходитись в укритті під час обстрілів, якщо ви знаходитесь в підрозділі, під час виклику ведення сили засобів на найбільш безпечних ділянках, сигнал, за яким особовий склад укривається, місце укриття та повітря. Не, ничего не зашло. Только зашла АТП, что вроде бы на крыше осколки. И все, больше ни хера. Мы на месте сейчас слазим на крышу АТП, как Воно не було то сильніше, то слабіше. Один дуже сильно над кришею йде. Грузчик уже осколок стояв, курив, то осколок в живіт попав, просто ударив. Ударив? Добро. Я с вами, да? Здесь, где-то вот с этой стороны, где вышка. Там вышка. А столько у нас только там. Нет, вот где-то с этой стороны. Вот это. Тут все чисто. Нічого нема. Дальше, вот там где-то по доске. Помочь? Крыша. Не-не-не, спасибо. Скользко на крыше. На улице люди понаходили осколки, тут ни одного. Говорят, вроде четко на крыше АТБ. Так а что я правую сторону, вы левую? Здравствуйте. Да. Все хорошо, но я смотрю, до окна вроде все целы. Да, 10-ю школу обошел, 24-ю, все целое. Где-то в воздухе что-то взрывалось. Именно в воздухе, понимаешь? Я понял. Ну не град, не по силе град, а варианты града, 2-3 пробили. Как в воздухе. Я обошел 10-ю школу, 24-ю, ну нет ничего. Спасибо, спасибо вам большое, спасибо. Здесь у нас во дворе нема ничего. Виталий, говорят, все чисто, где-то вроде как в воздухе взрывалось. Предлагаю поехать на 24-ю школу. Да, я И почему? 10-й садик. Хозяюшка, у вас тоже дуже гучно було? Дуже гучно було. Да, гучно. Ну все, ми обійшли вроді школу, вроді все Ні, ціле. ні, ми обійшли І вже. ви обійшли, Да, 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 молодці. і ми обійшли. Молодці, У нас ну все хорошо. добре, не слава Богу. Все, бережіть себе, до побачення. До побачення. Будь-яка надзвичайна ситуація, подія, яка виникає, ми виїжджаємо на місце події, оцінюємо обстановку, приймаємо рішення про залучення додаткових там сил і засобів. Ну, на жаль, на сьогоднішній день таке саме не те, що основне завдання, а виїзди після обстрілів, які прилітають до нас зі сторони Енергодара, від агресора. Зева! Живи всі? Там вроде никто не жив, я так понял, у нас тоже тут никто не жив. Давай. Панелі теж ваші? Житловий будинок, пошкоджено дах, вікна, частково зруйнована стіна будинку. Паркан. Вікна, дах, двері. Господарчі споруди дві. Вікна, дах,
Двері. Повредила сколько? 2 штуки. Повредила? Сонячні панелі. Штук 60 панелей. 60. Прилетело тоже? Мы живы все? Не, еще только сюда. Вот сюда. Опять туда же прилетело, сразу возле отрыва. Нафотали, да? Так, давайте уебаем, потом приедем. Да. Поехали. Хорошо, поехали. А, и лэп тут, блядь. Сейчас он заведет. Ничего, нормально. Был, видно, где-то далеко, от нас далеко. Да, от нас далеко, да. Не как выше. Да, это загадочная латовская. Так, давай щупаем, как бы нам... Давай налево, направо там были. Я не понял. Таке відчуття, що з того берегу дійсно чекають, коли ми приїдемо. Це або це пожежно-рятувальний автомобіль, або це наш оперативний автомобіль. І починається повторний обстріл. Були моменти, коли ми гасили будівлю і там на сусідню вулицю за пару будинків в дах прилетіло. Це було досить швидко і зреагувати навіть не встигли, тому що відстань дуже маленька. І саме, що на сьогоднішній день таке, ну якби для нас це страшне, це дрони, яких не чутно. Тобто, ну якщо це б'є арта, то ми хоча б чуємо вихід з того берега. У нас є декілька секунд, щоб впасти на землю, десь заховатися, якесь там перекриття, стіну. Дрони, їх неможливо не побачити, не почути. Це миттєвий приліт, вибух. Півмісяця назад був скинутий з БПЛА снаряд. В цей час наші хлопці ліквідували пожежу, і на них був зброс. Тому пострадали пожежні 2, і техніка була зруйнована. Надо тоді сюди попасти. А это 30? Нет, это лапинская. Жек, видел? Необычные осколки. И там остался круглая задница. Это же связано. Связано, да? Да. Это как, блядь, мелкашка какая-то. Еще в крышу попал. А что оно такое, я не могу понять. А я Вот думала, у тоже, меня оно тоже все посыпется. и полетело по воздуху. Да, и тут и с той стороны С той стороны попало. Именно четвертом С той стороны 3-й, 4-й этаж. А? Квартира. Да, и с синей стороны. Там никто не живет. На 3-м она в Швеции, на 4-м мальчик, наверное, на работе. Дома. А здесь тетя Надя нету, она в Германии. Заходь, заходь.
Як шрапнель. Я бігом тікати. А? Где ты? Вот там. Слава Богу. Я, если бы я вот тут был, то меня Пиздец. или порезал. Слава Богу. Слава. Ну, вроде бы. А слышали, как вылетает? Когда вылетало, слышали? Я был вот тут, Я понял. в этой комнате. Слышу, оно как градом, вот это, дух, и пылюка везде, и я нагнулся. И бегом отсюда выскочил. Куда текать? Никто никуда не текает. Все сидят по номерам. Бомбят город, бомбят, а результата никакого нету. Что ж надо, что-то надо. Почему-то ж не пошли соглашения, а теперь больше. Сьогодні була дуже активність з того берега, де з окупованої території Енергодару. Били саме по місту Нікополь, обстріляли майже всю берегову лінію міста, і навіть були прильоти і в центр міста. Близько 50 артилерійських снарядів, 8 дронів камікадзе. Я ж кажу, дякувати Богу, все ж таки Боженька нас оберігає усіх, що люди залишились неушкодженими. Сьогодні ми до 5-ї години ми навіть не поверталися в підрозділ, місце розташування підрозділу, тому що постійний був обстріл, тільки ми з одного місця виїжджаємо, прильоти йдуть в друге місце, ми туди, і цілий день ми обстежували місця прильотів, дуже було багато пошкоджено. То так майже кожне чергування у нас так і проходить і відбувається. Зателефонували, що було потрапляння в школу. А вже коли їхали туди, при зборі інформації зрозуміли, що це була ракета. Приліт в школу 16-ту, да, дійсно це було дуже несподівано. Ми просто, опять же, звикли, це таке слово, я не хочу його використовувати, але не можу підібрати іншого. Да, ми звикли, що до нас прилітають артилерійські снаряди, там РСЗВ «Град», РСЗВ «Ураган», безпілотники, але щоб прилетіла ракета. Це була наша зміна. Ми виїхали туди разом з караулами. Коли ми знали, що під завалами знаходяться 4 людей, це була дійсно така ситуація. Ми навіть чули, коли жінка кричить з-під завалу, просить про допомогу, а там плити перекриття, вони дуже великі, тобто силами навіть там 20, 50 там, або 100 людей ми не могли їх підняти. Тобто потрібна була тільки техніка, спеціальна кран. Це було психологічно, мабуть, найважчою такою ситуацією, тому що ти розумієш, що вона і недалеко десь від тебе, ця людина, якої ти можеш допомогти, але, на жаль, ти не можеш, тому що вона завалена. Хай вивода. Вона метра 3 виходить. Да. Сейчас, следующую так само, понял, и делаем подкоп. Ускладнювалося тим, що велика площадь руйнувань була, і розуміння, де вони знаходяться, було приблизне. По одній плиті ми піднімали, переносили їх, там була вантажна техніка, куди зразу це все грузилось, увозилось. Але і всіх людей, мабуть, одну жіночку тільки ми чули, остальні, мабуть, такі отримали травми від падіння цих важких конструкцій, що вони були несумісні з життям. Пацаны, пробуем. Давай, 3 и 4. Есть. Носилки есть. Здесь. 4 людей загинули, які знаходились. Це були працівники школи. На жаль, врятувати нікого не вдалося, тому що, я ж кажу, просто були, мабуть, такі травми, які були несумісні з життям цих людей. І раніше ми зустрічалися з загиблими, і якщо повністю туди головою, то буде складно.
якось знаходимо, я ж кажу, якісь позитивні емоції між собою в спілкуванні, щоб трохи розбавити ось цю обстановку, яка зараз проходить в місті. Кожен день, як у будь-якого священника, день мій починається з молитви, заклику Божого благословення на всі справи, які ми розпочинаємо. І далі служба як військового капелана, скільки несу служіння в лавах Збройних сил України, серед наших захисників неба Нікопольського. І молитва, натхненні якісь моменти, організаційні питання, соціально-доброчинна діяльність, тобто волонтерська, поїздки по підрозділам, дивізіонам, звершення богослужінь, пастирсько-просвітницької діяльності. Ну і таким чином і триває життя і навколо церкви самих воїнів, і церква знаходиться в обличчі священнослужителя завжди поруч. Бувають і трагічні моменти, коли доводиться відспівати наших сучасних новітніх героїв України. Помилуй нас, святий, безсмертний, помилуй В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, скорботні родини, побратими наших полеглих героїв, які поклали своє життя за батьківщину, Україну нашу, всі люди доброї волі нашого незламного, нескореного, непереможного міста Нікополь. Ми в першу чергу хотіли жити в мирі, але в мирі справедливому, в мирі не на колінах, в мирі не у рабстві, а в тому священному українському мирі, за який поклали життя наші найкращі сини. І кожного дня, кожної миті, коли ми встаємо, рухаємось, працюємо, ми маємо пам'ятати, що все це тільки завдяки того, що є такі героїчні, незламні наші воїни, які дарують нам спокій. Якщо ми говоримо про втрати, то, мабуть, кожна людина, кожна доля, вона є індивідуальна. І ті трагічні моменти, які застають родину, бо сьогодні ми вшановуємо, сьогодні покладаємо квіти, молимось, печатаємо гріб, повертаємось з цвинтаря і ми далі займаємося своїми справами. А сама родина залишається один на один з цією бідою, з цією трагедією. І тому в обов'язки священника, звісно,
відносяться ті моменти, коли треба і підтримати, надихнути, десь зібрати родини, поїхати на могилки, помолитися, десь зібратись на якісь радісні події навколо недільної школи біля храму. Ну і таким чином, щоб ніколи не дати людям втрачати віру. Бо Паїсій Святогорець колись сказав, що я б давним-давно зійшов би з глузду від несправедливості цього світу, якби не знав одне, що останнє слово буде за Богом. Незламність, мабуть, полягає в тому для мене особисто, що в перші дні великої повномасштабної війни наші мешканці просто неймовірними якимись зусиллями, неймовірними такими діями об'єдналися всі в єдине. Відкинули якісь політичні чвари, релігійні, там якісь суспільні, громадські. Вони всі об'єдналися в єдиний кулак для того, щоб робити волонтерську справу. Війна іноді відкриває в людях такі таланти, про які вони раніше ніколи в житті собі не могли уявити. Нас насправді сплотила єдність, і Бог показав, що в темний час є такі світлі люди, які готові боротися за свою свободу, за свою незалежність, не тільки співаючи гімн України і одягаючи вишиванку, але й власними діями. Всі об'єднались навколо церкви, знаєте, як магнітом. І кожен знав свою справу. В одній кімнаті робили бутерброди хлопцям, там варили на кухні страви, почали шити ці маскувальні сітки, хтось коктейлі Молотова, хтось речі складав, хтось пакував сухпайки відповідні. Тобто оцей організм церковний і волонтерський, він запрацював абсолютно без втручання якоїсь чи держави, чи якоїсь церковного нашого керівництва, чи мене як настоятеля. Тобто це був реальний поклик серця. І всі вони тут зібралися з перших днів. Тут такий хаб був волонтерський, що я приїжджав, я не міг пройти просто до храму, тому що все було в людях. Там машини приїжджають, привозять якусь гуманітарку, там вже військові загружаються. Тобто, це такі моменти, які ніколи ми не зможемо забути. Отаке все. Поїхали, вантажимо оце до людей. Ця коробка, ця коробка, ця коробка. Добре? А можна ще щось таке підзбирати? Можна підзбирати і бляшанки, якщо у вас є. Ну тільки бляшанки ми зараз не заберемо, у нас буде повна машина. Борошно, консерви. Зараз же ми навчилися робити паштет з фасолі. Потім що, ковдри, теплі фліски хлопцям. Ну, коротше, в принципі, все. Добре. Все? Ну, такі ж маленькі пойдуть свічки? Підуть, вони горять 1,5 години, майже не коптячі. Бувають такі більш спокійні дні, коли ми б'ємо горіхи, перемо білизну хлопцям, там кофти, фліски, люди багато чого приносять. Інколи ми це перепираємо, складаємо, збираємо. Перед тим, як виїхати, його ж все треба спочатку зібрати. В общем, так і проходять майже в такому темпі, як сьогодні, кожен день. Рідко-рідко, коли випадає, спокійніший. А куди ми на заправку їдемо? На автовокзал. Ну, через Олю можемо проїхати. Давай і вивантажимо рис. Давай. Оля! Ти ж казала один. Їх один на один ставлю, щоб я ночі до них не чіплялася. У всіх визначений час, і я вже підбираю графік так, щоб до всіх заїхати по маршруту. Так, беремо це все, йдемо туди. Добре. Це буде літрів 7, може 6,5 олів'є на кожну точку. Ну, а... Плюс паштет, плюс цей. Ну, так, да, картошечки, да, вермішелі, да, каші. Добре, все. Хай їдять, поки їм. Мать. Добре.
Тим більше дуже просять цих лінивих голубців. Андрюха сказав, що їм більше подобається. Добре. Присаджуйтесь, хто і заміж не вийде. Ти там вже була, тобі що? Я там 3 рази була, нема що робити. Господі. Теж не культурно. Може ти гарбуз взагалі ні? Котенька. З апельсином. Косенька. Вкусно? А сахара вистачає? Мені да. Ну я ж не дуже люблю солодке. Ну воно ще ж підсохне і буде чуть солодше. Клас. Це цукати будуть з апельсиновим соком, гарбуз з апельсиновим соком. Ну для енергетичних пакунків. Так. Оце рис, оце апельсини ще на наступний раз. Це буде зажарка. Ось, бачиш, 2 дні сушки, 1 пакетик. Ну там я ж кажу, ящик вже забитий. Ми тобі ж тут теж, дивись, ми Я бачила вже, да. Це родзинки, а це горіхи ж ми тобі привезли. Родзинки ж ми насушили. Ну нічого, а це сушку, бо Ковач поїхала. Ми виїжджаємо десь 3 рази на тиждень. І весь цей час за кермом син, вантажить син. Інколи, коли ми розуміємо, що у нас буде дуже велика відгрузка, наприклад, там на Червоногригорівку борошно, туди борошно, тоді він ще когось з друзів бере. Бо, ну, багато тягає. Він дійсно вантажник. Він вже заробив собі і протрузії, і вузли шморля, і, ну, в общем, спину він собі уграв, бо трохи не слухається матір. Все, отлично, Катя. Ага. Що не дає? Та зараз пирожочки сюди. Чуть-чуть. Отак от. Отак. Може, там борошно Все, не дає отлично. скластися ці? Дуже важко, коли авто таке маленьке, ну воно ж не купувалося для того, щоб перевозити на ньому все, що ми перевозимо. Авто було куплено трохи більше, ніж за півроку до повномасштабного вторгнення. От, і да, нам деколи доводиться 4-5 разів повертатися, завозити, особливо якщо це габаритний груз. Наприклад, от баночки, вони жестяні, вони легкі, але вони дуже об'ємні. Вони завантажують. Або якщо це коробки, вони теж дуже об'ємні. Килими. Якщо це, наприклад, там ковдри, то це все об'ємне, і ти не можеш машиною, наприклад, однією ходкою це все перевезти. Бо там забрали, сюди привезли. От якби у нас на сьогодні була більш потужна вантажна машина, ми б змогли забрати все. А так нам довелося робити 3 ходки. Не знаю. Ви ж дівчинка, вам не можна. Що зробиш? А та вже не влізе. Ну ця поїде так тоді зараз? Міняти? Ні. Я просто хочу. Пані Олена, ми біля вашого будинку. Ага. Ага, все. Ми намагаємось варіювати, щоб менше, бо ви ж самі розумієте, що з волонтерських коштів на пальне не беруться гроші. Все це за власний рахунок і намагаємось маршрут промалювати так, щоб найменше витрати пального були. Але 4-5 разів іноді буває, повертаємось. Ми тобі завеземо, добре, давай, ми до тебе заїдемо тоді, Гагаріна і Наталка. Все, я собі в план, все, давай, ага, давай. Валя, а дай, успокой мені трохи свічок. Давай спокійно. У мене одна мрія – виспатися. У мене немає такої мрії. Я хочу перемогу і потім хочу виспатися. Я сказала, коли буде перемога, я 2 дні буду просто спати. Просто не чіпайте мене, я буду спати. От, бо я приходжу додому інколи дуже пізно. Можу прийти о 7:45, о 9:00. От, потім ще уроки. Ну, на себе часу ні. На доньку ще хоча б на уроки. Увага! Загроза артилерійського обстрілу. Прямуйте до найближчого укриття. Увага! Загроза артилерійського обстрілу. Прямуйте до найближчого укриття. Я уже хочу поставить на эти покрышки. Они, наверное, вообще кайфовые.
А покришки коли відправляєте? Ні, вони самі за ними прийдуть 2 числа. А, нам тільки забрати? Нам тільки забрати собі привезти. Зараз от дуже важко, бо зараз всі просять колеса. Колеса – це розходник. Ну, машини довго не живуть. От останні колеса ми передавали Оксані Чорній. І коли я написала: Оксана, ми вам замовили, вона каже: сьогодні ще одну машину підбили. Ну, тобто машини на нулі довго не живуть. Тому люди мають розуміти, коли кажуть: та що ж ми збираємо. Але це все розходники. Коли стоїть питання витягнути хлопців поранених, чи залишити, чи витягнути свій спальник, то тут вибір невеликий, звичайно, хлопці. Все. Кави. Так, тепер можна йти. Як почалась війна, ми зробили ось такі стаканчики Нікополь Незламний. Я думаю, це дуже такий гарний варіант, який наше місто що робить? Підтримує. Ось цей стаканчик зробимо вам смачну каву. Нам дуже подобається це діло. Ми прям це не бізнес, це моя дитина. У мене 2 дітей, це 3. Як почалась війна, ми жодного дня не зупинялися. У нас були там Новий рік, там якісь там пасхальні свята. Ми всі свята працювали, бо вирішили так. Ми так вирішили, і ми працювали. І коли навіть приліт до нас прийшов, то було теж важко. Ми прийшли в 6 ранку, всі прибігли сюди, дуже багато скла. Спочатку, звісно, ти такий шок, що робити, ти заходиш, там отак от висить кондиціонер, все в склі, але що робити? Кофемашина працює, кавомашина працює, вмикаємо, працює. Давайте заваримо каву, а потім вирішимо, що будемо робити далі. І потім прийшли люди, наші кавомани, і почали з нами пити каву, допомагати, прибирати, і ми працювали. Ми в той же день працювали, це був останній день літа. От вже більше року пройшло. Ми працювали по цей день і ми змушені, нам не знаю, як це пояснити. Це не пояснити, це душа. І виїжджала я зі своєю родиною, з дітьми, чоловік тут був. Але кав'ярня працювала, дівчата працювали, ми їх хотіли зачиняти, але ж є люди, які працюють, які також хворіють цією кавомашиною, нашими ділами. Тобто, як вам сказати, це не пояснити, це треба відчувати. Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється. Жовто-блакитне серце ніколи не здається. Кожній новій надії там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється. Я могла залишитися там, де ми виїжджали, могла залишитися. Мені всі казали: ой, окей, давай, перевозь сюди студію, апаратуру, давай. Ми всі тут уже, в мене вже там, я там просто періодично бувала, але вже казали: давай, ми вже тобі клієнтів знайшли, вже будемо самі до тебе ходити, займатися співом. У мене ще з юнацьких років відчуття патріотизму. Я чому пішла навчатися на вокал? Тому що я хотіла підійняти культуру рідного краю. Оце відчуття патріотизму мене ніяк не покине, ніяк не попусте. Так що, от таке, я не знаю. Можливо, це перебільшення. І мої рідні говорять, що треба більше думати зараз за себе. Але а як тоді? Просто полишити місто і цих людей, які тут залишилися. Тому що в мене насправді немає ні будинку тут, ні квартири. Я винаймаю житло собі. У мене є лише мої учні, мої діти, і ті, які йдуть з радістю і поспішають до мене під обстрілами, біжать. Ми там домовляємося, я кажу: так,
Не виходьте, сидіть там десь в укритті. Там от стрілялися, потім вони біжать до мене, вже знову в більш-менш безпечному місці. То так ми займаємося. Так як ми всі хочемо десь відволікатися від обстрілів і від, будемо так казати, напружена обстановочка у нас тут у місті, і тому батьки хочуть, щоб діти займались хоч чимось. Так як немає, садочки не працюють, школи не працюють, я маю на увазі вживу, що діти не зустрічаються. І це була чудова можливість там, де діти можуть прийти, потанцювати, поспівати, щось розповісти мені свого життя. Малеча взагалі вони розповідають про котиків, про собачок, і що де вони були, приносять мені букетики з листячка, там, і квіточки. Діти як діти. Ми почали розспівуватися, і в час, якраз коли я перемикала музику, то було чутно сильний вибух. Діти швидко схватили, ми взяли свої речі, я сказала, діти за мною, і ми спустилися. У нас дуже добре, зразу виходиш із сховища внизу. Дитина одна злякалася, розплакалася, але я її заговорила, кажу, ходімо, ми зараз ввімкнемо музику, у мене телефон з собою був, в мене вся інформація була на телефоні, і ми продовжили, так би мовити, заняття уже у підвалі. Машулечка у нас, я тобі вже казала, що вона у нас в Тік-Токі ще співає. А що робити? Фіросплавник закрили, феєрик закрили, чоловіка роботи немає, треба ж заробляти гроші. Да, Машуля? Так. Вживати якось з дитиною треба. Так що... У нас Марія Шушайло, вона у нас активний користувач Тік-Тока, скажімо так, вона виходить у прямі ефіри, і до неї заходять наші сучасні виконавці, просять її співати її пісні, у неї... Це щось було? Зараз включиться. І до нас заходила, Кола до нас заходила. Так. Заходила. І ми спілкувалися, вона просила, вона сказала клас, ми зафренділися, почали спілкуватися. Я говорю, ми співаємо дуже багато її пісень. І тепер мої учні не лише ті, хто хоче співати в подальшому або навчатися на вокальному відділенні якомусь. А зараз прості люди, які потребують підтримки, просто розвантаження. От повинно бути якесь розвантаження. Тому для нас зараз це дуже важливо, коли викладачі, не знаю, тренера, які працюють, які залишилися тут попри все і працюють. Це дуже важливо. З нами вітаються. Сказати, що безстрашие наше здорове, мабуть, не дуже. Я так думаю. Тому що, сказав, адекватні люди вже нормально, вже б кудись поїхали і не наражали б себе на небезпеку. От нас не зламати, якщо вони думають, що можуть нас бомбити і вдень, і вночі, і ми будемо тікати, ні. Навпаки, ми злимося на них, наоборот, ми думаємо, що з цим робити. Ще більше ми хочемо тут залишатися. Я щаслива тут. Я в рідному місці, я прожила в Німеччині півроку, і я сюди не приїхала, я б казала, якщо б мені їхати не було, я б їхала. Я дуже тут щаслива. Знаєте, я спілкуюсь з людьми, які зараз у Польщі. І от вони там, ой, у мене там депресія, у мене голова болить, може вітамінчики попити, чи щось мені цей. А я слухаю і думаю, Боже, а я ці нікопольці. Болить, не болить голова. От у нас депресії немає, бо нам треба стільки всього встигнути,
що ти навіть не задумуєшся, є в тебе депресія, нема в тебе депресії. В тебе просто день скажений. Ти тільки думаєш про те, щоб нічого не забути. Тому я вважаю, що це люди незламні. Вони при цьому всьому працюють на заводах. Вони при цьому всьому, ви знаєте, всі знають, мабуть, що у нас дуже довго не було води. І люди навіть городину виростили, не маючи води. Ну як цих людей назвати? Ну, люди неймовірні. Ну, не всі, звичайно, але більшість таки, да. Є впевненість в те, що чим більше приходять ці випробування на нашу землю, тим міцніше ми стоїмо. Бо метал, який піддають відповідному тиску, коли готують там з нього якусь броню, то чим більше тиск, чим більше температура, тим більше вона загартовується. От сьогодні Нікополь і до того був металургійним містечком, і можна провести паралель, що і люди мають такий міцний залізний характер, як і наш козацький край. Тому ми віримо, що можемо витримати будь-які обстріли, але будемо дякувати Богу, що ми знаходимося не в окупації, що ми сьогодні тримаємо оборону, що ми сьогодні маємо можливість підняти жовто-блакитний стяг, бути поруч з нашими воїнами і подавати, якщо треба, їм набої. Майже у всіх наших співробітників тут перебувають сім'ї, діти. Ну, ми всі працюємо задля перемоги. Ми вважаємо, що ми її прискорюємо нашою роботою. Тому це майже, мені так вважаю, я так вважаю, що це саме основне для нас, те, що нас підтримує і, скажімо так, держить нас в строю. Це бажання скорішої перемоги. The way